На судове засідання у справі вбивства у 2017 році лучанина Павла Попова з'явилися рідні загиблого, обвинувачений Олександр Гетьман. Ще двоє обвинувачених у справі, які отримали міру запобіжного заходу, особисте зобов'язання, не прийшли до залу суду. Можливо, з захисту відомо, причина неявки, можливо, узгоджували якісь питання. Невідомо, так. Колеги, судді, заслухавши учасників процесу, порадочна місія ухвалила розгляд справи відкласти. Олександру Гетьману суд першої інстанції виніс покарання 11 років ув'язнення. Родичі хочуть перегляду справи, говорить адвокат потерпілих Олександр Стасюк. З його слів, злочин вчинили з обтяжуючими обставинами. Максимальний термін покарання, за який передбачена ця стаття, це 15 років позбавлення волі, і потерпілі на цьому наполягають, оскільки це злочин був вчинений з хуліганських мотивів. Щодо Косова, там у зв'язку з амністією його звільнили від відбування покарання. Ми просимо потерпілі цим незадоволені, просимо призначити 4 роки позбавлення волі, оскільки фактично їхні дії призвели до того, що відбулося вбивство. Якщо б вони розпочали саме свої активні дії, не почали бити хлопця молодого, і фактично не відбулося б це вбивство. Захисниця обвинуваченого Олександра Гетьмана Вікторія Кондратішина посилення міри покарання коментує так. Враховуючи позицію підзахисного, звичайно, заперечую проти посиленої міри покарання. Мама загиблого лучанина Павла Олена Попова каже, після рішення першої інстанції минув рік. Кожне судове засідання відкладається. Ніяких рішень немає, і кожне судове засідання відкладається. Це просто нам, як самим близьким, мало того, що біль, з якою ми живемо, вона з нами є. Так ще й немає ніяких рішень, а ці люди ходять на волі, спілкуються, гуляють. Не приходять на судові засідання, бо вони вольготно себе відчувають. Ми просимо суд чим найскоріше вирішити це питання, щоб дати спокій нашій сім'ї і щоб була справедливість. Я як мама дуже прошу, тому що ті люди, які ходять зараз по волі, вони зустрінуть дитину така, як моя дитина загинула, і вони їх нічого не зупинить. Наступне судове засідання запланували на 5 листопада. Вадим Панефідін, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк.